На Столичному проспекті зіткнулися одразу три автівки. Очевидці кажуть, водій позашляховика вирішила розвернутися через подвійну смугу. Проте цей маневр помітили лише ті, хто їхав позаду, ті ж, хто рухався по зустрічній – ні. В результаті машину порушника протаранив Нісан, який від удару відлетів та зачепив Тойоту. Всі водії не постраждали. Обставини ДТП наразі з'ясовують державтоінспектори. Рейндж-ровер стояв поперек вот так, виїжджав сюди, прямо перпендикулярно. Произошел удар, экстрейл ударился еще в какую-то машину, остановился аж там.